Що ви зробите вперше, коли закінчиться війна, коли ми переможемо? Продовжу займатися тим, чим я займався до війни. Хотілося б обіцянку свою дітям виконати і повезти їх на той відпочинок, який я їм обіцяв. Багато чого, планів маса. Дорослим людям, ну я маю на увазі там не 18+, а вже таким, як я, там за 40 років простіше переживати емоції, які викликається війна, тому що нам є куди повернутися по думки. У нас є досвід нормального життя в дорослому віці, він дуже рятує. Ти завжди маєш фірточку, в яку ти можеш відскочити по думки. І війна не займає всю твою свідомість. Тому плани так, є їх багато. Нормальне, звичайне життя. Перестати носити зелені, наприклад, речі. А щодо творчих планів, які, як плануєте далі? Гурт існує. Багато, ну, ми зараз займаємося різними речами в вільний час, ну, якщо його можна назвати вільним. Здебільшого це волонтерська робота всіх без винятку, учасників гурту. Також дехто і служить. Ну, зберемося знову і почнуться студії, концерти. Все тут, все передбачено.